Привіт всім! Ми дякуємо, що сьогодні ви завітали на цей прекрасний вечір до нас. Як бачите, у нас надталановита молодь, яка вміє веселитися і сумувати, співати і танцювати. До речі, знайомтеся. Це, як бачите, вона прекрасна. В неї вже так зародилися в голові вам якісь чарівні почуття. До речі, Юля живе в Італії, але її думки завжди відлітають сюди, до нас, в Україну. Можливо, це пов'язано з тим, що вона народилася в сонячному Криму, і, мабуть, це має якийсь секрет у її неймовірному таланті. Не знаю, можливо, в цьому відіграло роль якесь сонце, вітер чи Кримське море, але Юля спробує співати скрізь, на концертах, в громадському транспорті і навіть у душі. Її репертуар надзвичайно багатогранний, від народних пісень до найвідоміших оперних арій. Ви лише послухайте, як вона вміє круто співати в кров. Thank you.
одним словом, цей список можна продовжувати вічно. Але я знаю одну дівчину, яка дуже любить драматизувати. І знає чимало таких самих драматичних історій. Знайомтеся, це Віолетта. І вона дуже хоче поділитися з вами однією такою історією. Знаєте, не тільки своїми драматичними історіями вирізняється Україна. Це так, наші дівчата постійно готові до нових відкриттів. Сьогодні вони на водійських курсах, завтра на спортивних тренуваннях, та ще й про творчість не забувають. Малювання, вишивка і навіть прясти вміють. Адже деякі за цікавим заняттям забути про драматизм, забути про усі погані ситуації, пізнати краще один одного, подумати про соціалізацію. Заспокоює, занурює у інший вибір, просто послухайте.
підтримати, і якщо ти попросиш, то дати вірну пораду. Однак дуже часто нам потрібно поговорити із собою, закрити очі, затуритися та зрозуміти, чого ти хочеш ти, щоб бути щасливим та корисним як для друзів, так і для самої себе. Ой.
така історія колись трапила з Ігорем, але тепер він щасливий мужчина в розквіті сил, який не забуває ні про друзів, ні про дружину, чи іноді забуває. Ой, не до добра, то про дружину забувати, особливо не про одну. Що тут говорити? Краще подивіться та послухайте. Yeah.
ці образи і просто відчути момент. Ось ці прекрасні люди якраз зараз нам допоможуть це зробити. Тож для їх поаплодувати. Адже ми з вами живемо тут і зараз. Наша історія вже триває, і всі ми разом з вами її пишемо. Але зараз треба на каву. Не просто каву з відчуттями, яку вміє заварювати лише одна людина. І це Маргарита. Вона ходить в сучасної української музики. Її рецепт кави – це велика жменя дружби, тепла, та величка дрібка спеції з посмішок і сюрпризів. Але ще їй допомагають у цьому її рідні друзі Ярослав, Ярослава та Назар. Вони не просто задурять вас до світу музичних ароматів, а презентують вам власний ваш музики і справжню прем'єру. Тож слухайте, зігрівайтесь і відчувайте момент. Тому що це і є наше життя.
чудові моменти, такі як ось зараз. Оплески музикантам чудові! Ще збудуємо його, Павло, Павло, Павло,
Я Саша, я також українець. А хто ти? Гарного вам вечора і до нових зустрічей!